Відкрита трибуна. Що ви думаєте про криворізьких нардепів від «Слуги народу»? Ну, на самом деле, я думаю, что люди не делают того, что они обещали в предвыборной кампании. И как бы совсем другого мы от них ждали, и никаких результатов сейчас нет. Ну, единственное, что могу сказать, скорее всего, на самом деле рейтинг падает, и, может быть, нужно искать какую-то альтернативу. Я считаю, это хорошие люди, в принципе, интересные, новые лица. Молодежь в нашем городе, скорее всего, за них, поэтому я отношусь к молодежи, поэтому я поддерживаю таких людей. Я нічого не думаю, тому що я їх не знаю, з ними не зустрічалась, з ними не спілкувалася. Нічого, пускай пробують, мені подобається. Поки все подобається. Ну, я думаю, що нічого хорошого з цього не буде. Поки думаю так. Значить, я думаю про те, що добре, що ці люди з'явилися нарешті в нашому місті. Ви бачите по моєму кольору куртки, що я вже ще 2 роки тому був за них, тому що курточка не така вже й нова. І взагалом я радію, коли з'являються нові обличчя, особливо в політиці нашого міста. Відкрита трибуна.